У законопроекті, підготовленому до другого читання, запропоновано окремий механізм відокремлення з закупівлі робіт, товарів і послуг за відкритими торгами і оборонними закупівлями. Цей механізм буде полягати в наступному, що при плануванні закупівель замовниками, які застосовуватимуть цей закон, в річному плані закупівель інформація про оборонні закупівлі буде відображатися окремими позиціями. Тобто ми чітко будемо розуміти, що на оборону закуповується, що ні. Річний план знаходиться у відкритому доступі, і всі бажаючі можуть побачити, що буде закуповуватися саме для оборонних цілей. Особливу увагу також, шановні народні депутати, приділено питанню запровадження відповідальності за неодноразове порушення учасниками процедури закупівлі або умов договору учасників, ну, так звана фіктивна участь. Ви знаєте, що є фіктивні компанії, які спеціально йдуть на конкурс, пропонуючи необ'єктивні ціни для того, щоб зірвати процес закупівель. Тому у другому читанні з метою запобігання можливості затягування здійснення закупівель учасниками шляхом подання позовних заяв до суду запропоновано встановити скорочені терміни розгляду судами таких спорів – 2 дні. Відповідні зміни пропонуються до Кодексу адміністративного судочинства. Ви розумієте, якщо ми цей закон зараз приймемо, то стане неможливо маніпулювати державними закупівлями в оборонному комплексі. Будь ласка, шановні колеги, голосуємо.